Традиційний турнір пам'яті засновника Миколаївського шахового клубу зібрав найкращих шахистів України. Як змагаються і на які результати сподіваються його учасники, розповіли нашій знімальній групі. В залі цілковита тиша, хоча за шаховими дошками зібралось 90 учасників. Триває черговий тур меморіалу Миколи Шелеста. За шахові дошки сіли як гросмейстери, так і початківці. Цього разу в проведенні змагань є нововведення. Турнір ділиться на дві групи, на групу сильнейших і групу з учасниками рейтингу, яких ніж 1900 пунктів рейтингу ELO. В турнірі сильнейших грають гросмейстери, мастера спорту і кандидати в мастера. Тому боротьба, яка зараз проходить п'ятий тур, дуже напряжена. Уже лідери зустрічаються між собою і зараз нам предстоїть подивитися серйозні, цікаві партії шахматні. Цікаві двобої тривають між суперниками різного віку. За столами часто можна побачити пари, де між собою грають діти і дорослі шахисти. Як з'ясувалось, тут результат передбачити важко. Дорослі грають з дітьми в Б-турнірі. І доволі-таки відзиви дуже положительні, що діти дуже трудно грати. Не кожен може навіть обіграти наших вихованців, тому діти показують достатньо зрілу гру. Юні учасники турніру вже мають свої перемоги і доволі вагомі. Так, Миколаївщину тут своїй віковій категорії до 10 років представляють чемпіони області. Не дивлячись на юний вік, цим видом спорту займаються 5 років. Для них шахи – це не тільки спорт. У Романа це захоплення давно вже вийшло за рамки тренувань і у житті допомагає. Так, тому що у мене дуже добре математика виходить, а як знають шахмати, це дуже, математика зв'язана. Анжеліка вже впевнено дивиться у доросле життя. Тут теж допомагають шахи. Я буду грати, а потім вже стану тренером, буду вчити учениці, учеників, для того, щоб вони теж ставали чемпіонами України, Європи і світу. Цього року у Миколаївському шаховому клубу виповнюється 25 років. Тож цей турнір – один з кроків відзначення такого ювілею і вшанування пам'яті його засновника Миколи Шелеста. Саме він дав путівку в життя багатьом миколаївським шахистам. Его энергия, конечно, и желание развивать шахматы, конечно, вызывает большое уважение. Вот. Поэтому мы довольно плотно с ним сотрудничали. Турнір триватиме до 26 березня. Саме тоді визначаться найкращі. Учасники зможуть підвищити свої рейтинги, а також виконати нормативи. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.